Сьогодні в Україні відзначають День рятувальника. Його запровадили у 2008 році. Протягом 2021-го рятувальники Одещини встигли виїхати більш ніж на 5 тисяч викликів та врятувати майже 200 людей. Які відчуття, коли твоя робота – це зберігати життя іншим? Та наскільки страшно опинятися сам на сам з вогнем та стихією, може розказати кореспондентка «Одеса Лайф» Юлія Виноградова. Масштабність цієї пожежі просто зашкалює. Та якби не рятувальники, сотні, а то й тисячі будинків у місті згоріли вщент. Але вони щодня борються з вогнем, водою, протистоять стихії та не перестають жити роботою. Ось, до прикладу, Павло. Він вже 8 років працює пожежником. І ні разу не пошкодував, що обрав цю професію. А все починалося з юнацтва. Під час цих підтоплень постраждала моя оселя. І саме в той момент я побачив, як працюють підрозділи ДСНС, і в той момент я зрозумів, що хочу спробувати себе в цій сфері. Йому було 14, та вже тоді, після підтоплення будинку, чоловік зрозумів, що хоче допомагати людям. Тому після школи вступив до вишу і після закінчення вже багато років працює успішно на зміні оперативного реагування. Пожежна служба, така як маленька сім'я, професіонали своєї справи. Це я отак от можу характеризувати людей, з якими я виїжджаю. Професіонали своєї справи, люди віддані професії, які без вагань прийдуть на допомогу в будь-яку хвилину. Лише початку цього року, за даними головного управління ДСНС Одеської області, рятувальники залучалися до дій 5302 рази. І, звісно, є випадки, про які неможливо забути роками. Одна пожежа, яка назавжди залишиться з відчуттям гіркоти в душі, це Троїцька, 27. Там, де загинув наш колега, там, де загинуло багато людей. Ця пожежа назавжди залишиться з негативним відблиском душі. Попри вічну загрозу життя, Павло не вбачає в роботі нічого героїчного і називає її хобі. Хоча й сам отримував опіки. Утім, продовжує боротися не тільки з вогнем, але й з іншими надзвичайними ситуаціями. Нещодавно в Одесі була велика повінь, також особовий склад працював в посиленому режимі. Працювали майже 3 доби без сна, тому підрозділи зробили максимально, вжили заходів для ліквідації даної ситуації. Вдень або вночі пожежники мають весь час бути напоготові та виїхати за лічені секунди на виклик. Тому у їх частинах є все необхідне для роботи та відпочинку. І незважаючи на тяжке обмундирування, вони справляються зі своїми обов'язками швидко. За 45 секунд підрозділ повинен виїхати вже з підрозділу після отримання сповіщення про виїзд, виклик. Вони одягають оперативний одяг і сідають в оперативні автомобілі, виїжджають на ліквідацію НС чи НП. На прикладі одного героя ми хочемо звернути вашу увагу на всіх пожежників. Адже те, що вони роблять, це велика справа. Вони не можуть залишитися вдома чи погано себе почувати, адже знають, що потрібні місту. І байдуже, пожежа чи це повінь. Вони весь час ризикують своїм життям, рятуючи наше. За що ми безмежно вдячні. Юлія Виноградова, Олексій Барановський, Одеса Лайф.